Засідання 21-ї сесії Бергівської міської ради 8-го скликання розпочали з депутатських заяв та звернень. Представники різних фракцій були об'єднані одним прагненням. В Україні війна, і ми вважаємо, що у нас один спільний ворог – Російська Федерація. Головна наша мета – перемога у війні. Ми готові на повну підтримку ЗСУ та забезпечення життєдіяльності мешканців нашої громади і ВПО. Всі звернення 73-го Берегівського батальйону територіальної оборони розглядають та оперативно реагують, зазначив представник військового формування. Звичайно, ми звертаємось тільки за реальними речами, які можна вирішити на місцевому рівні. Але це всі наші звернення дуже чітко і дуже старанно розглядаються і позитивно вирішуються. Позавчора військові звернулися з черговим проханням. Є потреба в прицілах для снайперських гвинтівок, раціях та запчастинах для транспорту. Вчора, я так знаю, сьогодні мені сказали, що вчора вже питання про фінансування цих потреб було вирішено на виконавчому комітеті. Тобто це зайвий раз свідчить про те, наскільки швидко і як чітко прислуховуються до наших прохань. Щодо наших звернень до голови райадміністрації, теж буквально вчора ми звернулися там по медикаментах додатково, і я знаю, що це також вже вирішується це питання. В бюджеті Бергівської територіальної громади передбачені кошти на придбання зимової форми для бійців 73-го батальйону. Загальна сума – 5 мільйонів 901 тисяча 500 гривень. Наразі перераховано 4 мільйони 56 тисяч 500 гривень, а одержано товару на 3 мільйони 27 тисяч гривень. В тому числі зимові шапки – 550 штук, куртки зимові – 261 штука, термобелизна – 1100 штук і черевики 398 штук. На сесії вирішувались важливі для життєдіяльності міста питання стосовно різних сфер – освітні, культурні, земельні, соціальні та інші. Доведена до кінця наша робота на предмет об'єднання з нашими населеними пунктами і створення ОТГ вимусило нас робити деякі зміни у нашій структурі, також по посадових обов'язках і розширення мережі впливу наших управлінь, щоб торкалися не виключно берегу, а торкалися інших населених пунктів. Також затвердили нову освітню мережу. Це теж було надзвичайно важливе і стратегічне питання для нашої територіальної громади. Ми прийняли ряд важливих земельних питань, що дозволяло відпрацьовувати у військовий час без обмежень. Зміни торкнулися соціальних питань. В першу чергу для тимчасово переміщених осіб. І ми з'ясували відносини на предмет соціальної підтримки нуждаючих на території нашого ОТГ. За словами міського голови, депутатський корпус вчергове продемонстрував проукраїнську позицію. На предмет підтримки ЗСУ у нас всі питання пройшли погоджувальну раду і пройшли і звичайну сесію. Ми працювали сьогодні в звичайному режимі, і я хочу подякувати всім депутатам і всім присутнім за корисну і конструктивну співпрацю. Депутатський корпус має надію в подальшій плідній співпраці і очікує на результат. Ми попрацювали ефективно. Сподіваюся, і надалі в такому ритмі будемо співпрацювати. Всі непорозуміння, яке було між нами, ми виправили і сподіваюся на дальшу плідну співпрацю. Участь у засіданні 21-ї сесії Бергівської міської ради 8-го скликання взяли 29 депутатів. Загалом розглянуто 33 питання.